Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. 10 громад на Сумщині і 3 на Чернігівщині сьогодні під ворожим вогнем. Ворог регулярно обстрілює північно-східні регіони. У Сумах працює наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона розкаже більше про ситуацію в північно-східних регіонах. Юлія, вітаю. Слухаємо тебе. Добрий вечір, Лілія. Росіяни продовжують гатити по нашому прикордонню. Сьогодні були повідомлення про вибухи на Хотінській, Краснопільській, Білопільській та Ворожбянській територіях, але чекаємо на офіційне підтвердження цієї інформації. За добу в області зафіксовано понад 110 вибухів. Зокрема, по Новослобідській громаді застосовували реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію. В результаті обстрілу пошкоджені 4 приватних будинки, газогін та лінії електропередач. Росіяни гатили з кулемету по Юнаківській громаді, а також скинули вибухові пристрої з безпілотників. По Великописарівщині били з градів. Інші села ворог обстрілював переважно з мінометів, артилерії та коптерами. І пошкоджена пожежна частина в селі Новгород-Сіверського району Чернігівщини. Росіяни вдарили по ньому некерованими авіаракетами з літака та мінометами. Крім того, ворог стріляв по населених пунктах Сновської та Семенівської громад. Студія. Дякую, колего. За ситуацією на Сумщині та Чернігівщині стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. На бойовому чергуванні в Чорному морі і Азовському російські військові кораблі відсутні. Про це повідомили у військово-морських силах ЗСУ. Україна-агресорки чималі проблеми з виробництвом нових кораблів. А ті, що є, ворог боїться вивезти в Азово-Чорноморський регіон. Про це заявив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. За його словами, загарбники свого часу будували фрегати як носії крилатих ракет. Щоправда, газотурбінним устаткуванням наших північних сусідів забезпечував український миколаївський завод «Зоря», який припинив постачання обладнання за поребрик ще у 2014 році. Окупанти відновили штурми на Куп'янському напрямку. За минулу добу росіяни 13 разів атакували наші позиції в районі населених пунктів Кислівка, Берестове, Копанки. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Є поранені. Більше про ситуацію в області розповість моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, привіт. Про які наслідки атак тобі зараз відомо? Вітаю, Лілія. За минулу добу через ворожі обстріли на Харківщині дістали поранень 3 людей. Сьогодні зранку, близько 11 години, окупанти обстріляли Куп'янськ. Попередньо били з реактивних систем залпового вогню «Град». Боєприпаси, один з боєприпасів поцілив у приватний будинок. 51-річний чоловік отримав поранення, його доправили до лікарні. А з-під уламки ще одного приватного будинку врятували 36-річну жінку. Їй надали допомогу на місці поліцейські. Ще двоє поранених у Вовчанську. Там ворожий FPV-дрон атакував вантажівку, яка їхала по дорозі. В результаті водій і пасажир отримали поранення. Наразі вони у лікарні. По селу Благодатівка Куп'янського району росіяни вдарили з реактивних систем залпового вогню. Там пошкоджено цілих 20 господарських споруд, а у Вовчанських хуторах керованою авіабомбою пошкодили будівлю дитячого садочку. У самому ж Харкові продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки по психіатричній лікарні. У будівлі терміново треба вставити більше 300 вікон. Послухайте, будь ласка, пряму мову волонтерів, які допомагають відновлювати споруду. Хтось допомагає гарячими обідами, тому що був частково зруйнований пищеблок. І наразі дуже потрібно, оскільки це лікарняний спецзаклад, дуже потрібна допомога у вигляді вікон. Тому що ми зашиваємо ОСБ, а наразі тут знаходяться люди з особливими потребами і специфічними захворюваннями, які не можуть знаходитись в закритих приміщеннях без світла. Із небезпечних прифронтових територій наразі продовжується евакуація, примусова евакуація родин із дітьми. Наразі вдалося вивезти вже 88 дітей. Такі в нас новини, Лілія. Дякую тобі, колего. З нами наживо із Харкова була наша кореспондентка Світлана Шакера.
І про евакуацію. Черговий рейд у пекло. Спецпідрозділ поліції Донеччини «Білий Янгол» продовжує евакуйовувати людей з лінії фронту. Просто зараз в нашому ефірі операція з Очеретиного. Прифронтова територія в районі Очеретиного. Поліцейські «Білого Янголу» гуманітарної місії, яка рятує цивільних на лінії фронту, вирушають на черговий виїзд. Їдемо в селище Жиланне, веземо продуктові набори, там залишається ще 100 цивільних мешканців. Це ми собі, ми не можемо їх залишити на прозволяще, тому допомагаємо. Може, хтось захоче виїхати в безпечне місто, будемо також вивозити. Три дні, як російські війська почали прострілювати дорогу, яка веде з селища Очеретина, селище Жиланне. Саме селище вже побите війною, прилітає сюди регулярно. Ось тут сюди, от посадку от прилетіло. Вікна цілі, да? Ну, та тільки ні, в під'їзді от повилітали, да. Ощутимо прильоти, де-то от стекла дріб'їжджать, так от по ночам. У цьому дворі люди живуть комуною, у підвалі. Кілька десятків здебільшого похилого віку. Декому вже довелося вкотре переїхати з рідних підвалів у сусідські. Авдіївки? А давно переїхали? Два роки вже тут. Тому все багато, в мене все. От в чому були, так? Да? В чому була. Ну, ночую в підвалі. А живу тут мене. Тут допустили тут комнатка. Так, допомагають. Опа. Прийди гуманітарку получити. Але війна наздогнала їх і тут, тож поліцейські намагаються бодай якось полегшити життя цих людей. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин. Протягом минулої доби на фронті майже 90 бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку українські воїни стримали противника 35 разів. 14 ворожих атак відбили на Лиманському, 13 – на Новопавлівському. Окупанти лютують і в районі Бахмута, завдали 8 ударів, двічі били по позиціях Сил оборони неподалік Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. Ситуація на фронті загострилась, про таке повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Ворог намагається повернути під контроль Кліщіївку та вийти на рубіж по каналу Сіверський Донець-Донбас. Найгарячішими точками залишаються Іванівське та Часів'яр. Також росіяни тиснуть західніше від Авдіївки та Мар'їнки, пробиваються до Покровська та Курахового. Наші воїни відійшли на захід від Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки, зазначив Сирський. На Луганщині противник планує вийти на адміністративну межу області. Продовжує наступ на село Терни. За словами головнокомандувача, напружена обстановка на Херсонщині та Запоріжжі. УГУР показали, як знищили дроном новітню російську радіолокаційну станцію «Репейнік». Переносну РЛС росіяни почали постачати у військо лише у 2022 році. Її вартість становить близько 100 тисяч доларів. Станція слугувала окупантам для виявлення малих повітряних цілей, зокрема дронів, на відстані до 15 кілометрів та на висоті до 5 кілометрів, зауважили у військовій розвідці. На Росії потужна пожежа неподалік заводу КАМАЗ. Займання сталося в Татарстані. Спочатку місцеві жителі зазначили, що горіло на виробництві. Втім, згодом тамтешні телеграм-канали повідомили, зайнялося сміття поблизу заводу і спричинило задимлення. Про жертви наразі не повідомляють. Водночас у Міноборони країни-агресорки розповіли, цієї ночі дрони атакували одразу 4 області – Брянську, Курську, Білгородську та Калузьку. Про падіння дронів поблизу Калуги повідомив тамтешній губернатор. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив про підписання з данською стороною листа про наміри щодо посилення фінансової допомоги нашій оборонній промисловості. Документ ухвалили під час візиту в Україну міністра оборони Данії Трольса Люнд Паульсена та очільника данського МЗС Ларса Люкке Расмусена. Умєров подякував партнерам за підтримку нашої країни та підкреслив, що Данія виділила вже 17 пакетів військової допомоги на суму понад 4 мільярди євро для України.
Спільно координувати зусилля щодо України домовилися очільник МЗС Китаю з радником президента Франції. Сторони під час телефонної розмови порушили питання відносин між Парижем і Пекіном. Міністр закордонних справ КНР Ван Ї наголосив, ситуація у світі складна та неспокійна, а Китай і Франція повинні сформувати єдину позицію щодо глобального миру та стабільності. У Пекіні також зазначили, готові зміцнювати відносини з Францією і сподіваються, що саме Париж підштовхуватиме ЄС до прагматичної політики щодо Китаю. Іран виготовив новий дрон «Камікадзе». Про це заявили в іранському корпусі вартових Ісламської революції. За інформацією іранських ЗМІ, новий БПЛА схожий на російський «Ланцет». Назву наразі не розголошують. Водночас в іранському інформагентстві «Тансім» припустили, новий дрон зможе літати 30-60 хвилин і долати відстань до 40 кілометрів. Оснащений він електрооптичними системами та вбудованою боєголовкою. І, як зазначено, найкраще підходить для боротьби з засідками. Італія долучилася до передачі британських ракет Storm Shadow. Про це заявив очільник британського Міноборони Грант Шапс. Під час візиту на завод з виробництва ракет він зазначив, окрім Великої Британії та Франції, Україна отримує Storm Shadow і від італійців. Раніше публічно ані Рим, ані Лондон про це не повідомляли. Грант Шапс також наголосив, що вважає ці ракети надзвичайною зброєю, особливо для використання в тимчасово окупованому Криму. У Польщі сподіваються, що канцлер Німеччини Олаф Шольц таки наважиться передати Україні ракети «Таурус». Очільник польського МЗС Радослав Сікорський пояснив це передачею ракет «Атакамс» з боку Сполучених Штатів. Мовляв, рішення Вашингтона може підштовхувати Шольца дати «Тауруси». Нагадаю, раніше Олаф Шольц неодноразово заперечував передачу німецьких далекобійних ракет «Таурус» Україні, пояснюючи це ризиком прямої конфронтації з РФ. Щоб зменшити залежність від російських енергоносіїв, Туреччина розпочала перемови зі США щодо угоди про закупівлю скрапленого газу. Анкара веде переговори з американською енергетичною компанією ExxonMobil. Потенційна багатомільярдна угода передбачає постачання близько 2,5 мільйонів тонн газу на рік. Комерційні умови сторони все ще обговорюють. За інформацією видання Financial Times, турки намагаються розширити власний портфель поставок, щоб не залежати від певного постачальника. Водночас, наразі на Росію все ще припадає близько 40% турецького споживання скрапленого газу. Італія готова підтримати європейські санкції проти російського скрапленого газу. У уряді країни наголосили, італійці повністю відмовилися від російського блакитного палива та не матимуть жодних проблем із запропонованим новим санкційним пакетом ЄС. До слова, на момент повномасштабного вторгнення РФ в Україну саме Італія була однією з найбільш залежних від російського газу країн. Втім, змогла переналаштуватися, і за минулий рік поставки газу з Росії вже становили лише 5% від загального обсягу імпорту. Наступний випуск новин о 22:00, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко. Я ж нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому Ютубі. Адрес ви бачите на екрані.